Волонтерський десант. Жителі села Котляреве, що на Миколаївщині, вже більше року плетуть сітки для наших військових, бо на власне знають ціну ворожих обстрілів. Населений пункт російська армія почала рівняти з землею з перших днів повномасштабного вторгнення, а завдяки Збройним силам України вистояло і тепер має можливість відновлюватися. Цю сіточку сірого кольору ми робимо для кораблів, це беж ми робимо для комишів, пісочок, а це робимо зелень. Все зелене – це трава, дерева. Все це невдовзі поїде захищати українських бійців на передовій. Волонтери села Котляреве взялися виготовляти сітки більше року тому. Наразі плетуть будь-яких розмірів і призначення. Уже у нас 385 сіток різного розміру. Відправляємо ми в різні напрямки. В гарячі точки, в Херсон, там Донецьк, в різні напрямки. От ми з січня місяця згуртувалися і почали кожен день ходити, підтримувати наших хлопців. Для роботи у волонтерів є спеціальне приміщення. Матеріали зараз закуповують завдяки донатам. Кістяк команди плетунів – 14 місцевих жінок. Хтось на пенсії, хтось працює, але увесь свій вільний час працюють задля допомоги захисникам. Треба йти, треба хоч чуть-чуть якась пилинка захисту від нас хлопцям буде, і то в нас радісно. Ось ми плетемо сітки, знаєте, ми стараємося сміятися, щоб воно передалося сітками туди, до хлопців, щоб веселіше було, щоб вони не падали духом. Поки одні нарізають сумушки, інші заплітають ними основу. Працюють вже так швидко та злагоджено, що за день можуть виготовити кілька невеликих сіток. Робимо довільний узор, особливого орнаменту у нас немає. Спочатку навчалися всього в інтернеті, тепер уже мають і власні лайфхаки. Наприклад, з підручних засобів змайстрували станок для намотування основи сітки. От таку трубу прикрутив, потім оцього із стула з поломаного зробили, ну, куди вставляти. Дома зробив з м'ясорубки отаку ручку. Зараз це все вставляється, одівається і крутиться ручка. Жінки зізнаються, волонтерством не лише допомагають ЗСУ. Це ще й психологічна підтримка одна одної. Адже команда нині як велика родина, яка разом і свята відзначає, і в горі підтримує. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини. Телеканал.